На початку тижня в Закарпатській області опадів не очікують, але вже з четверга по всій території краю синоптики прогнозують погіршення погодних умов. Воно триватиме щонайменше до неділі. У горах очікують на опади у вигляді снігу та мокрого снігу, а на рівнинних територіях переважно дощитиме, подекуди можливий мокрий сніг. Мінімальні температури на весь тиждень становитимуть 2 тепла, 3 морозу, а в день 0,5 тепла і на Вискогір'ї 0,2 морозу. Небезпечних явищ – це місцями у нас тумани і на окремих гірських ділянках доріг ожеледиться.